Дракони з прапором України. Соліст популярного рок-гурту Imagine Dragons здійняв на сцені український стяг під час концерту у Празі. Прапор йому передала українка, біженка з Харкова. Вона жила в районі Північна Салтівка, який зруйнували росіяни. Співак Ден Рейнолдс притиснув стяг до грудей, а потім підняв його над головою. Символічно все час він співав такі рядки. «Я візьму тебе за руку, коли гримне грім, і я триматиму тебе близько. Я не зійду зі шляху, я обіцяю тобі, що ми впораємося з тим, що на нас чекає. Ми йдемо по натягнутому канату». Гурт Imagine Dragons підтримував Україну з перших днів війни і заявляв про солідарність з українцями. Музиканти скасували всі концерти в Росії та взяли участь у благодійному марафоні «Save Ukraine».